Шановні громадяни України, мій виступ сьогодні буде присвячений темі охорони здоров'я, як вона буде жити в 2019 році. Власне, наголошую на тому, як вона буде жити і виживати. Це залежить від того, яку суму коштів на сьогоднішній день визначить Кабінет міністрів, запропонує у проєкті бюджету, і чи за це будуть голосувати депутати Верховної Ради. Дуже багато залежить і від того, яка є нормативна правова база, які закони прийняті і чи вони зможуть працювати. Бо після прийняття відповідних законів потрібно ще й розробка цілий ряд документів на рівні Кабінету міністрів, профільних міністерств. І лише коли ми маємо забезпечення юридично-правове, тоді, звичайно, кожен закон має право на життя при достатньому фінансуванні. Хотів би нагадати, що у свій час, в 2017 році, Верховна Рада України з великими порушеннями, але все-таки прийняла законопроект 6327. Хотів би нагадати, що назва цього законопроекту і суть полягає у гарантованому фінансуванні закладів охорони здоров'я, що прийнято у простолюді називати реформою охорони здоров'я. Так ось, у 8 пункті прикінцевих положень було записано, що Кабінету міністрів протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом необхідно було прийняти нормативні правові акти, необхідні для реалізації положень цього закону, та забезпечити набрання ними чинності одночасно з введенням в дію відповідних положень цього закону, привести свої нормативно-правові акти відповідно з цим законом і забезпечити прийняття, перегляд і скасування міністерствами і іншими центральними органами виконавчої влади нормативних правових документів, що суперечить цьому закону. Що це означає? Що Міністерство охорони здоров'я повинно було розробити цілий перелік нормативно-правових актів, аби цей закон запрацював. Ми всі пам'ятаємо, що з 1 січня 2018 року цей закон не запрацював, нам почали розповідати байки про його введення з 2-го півріччя. За тим всім стояла банально проста причина – не було достатньої кількості грошей у бюджеті для того, щоб запровадити і впровадити цей закон у дію. Більше виявилося ще цікавіші речі. У проєкті змін до бюджетного кодексу України, який є поданий Кабінетом міністрів, є декілька правок, які заслуговують на увагу. Перше. Пропонується доповнити статтю 55 бюджетного кодексу України щодо переліку захищених видатків бюджету видатками на програму державних гарантій медичного обслуговування населення. Пояснюючи, в записці зазначено, що з метою реалізації такої програми та уникнення ситуації щодо призупинення дії, зокрема призупинення здійснення оплати за надання медичних послуг населенню у разі порушення бюджетного законодавства та застосування заходів за порушення бюджетного законодавства до учасників бюджетного процесу та наявності судових рішень про стягнення коштів з бюджету, але насправді ця правка ніби є технічною. Хотів би сказати, що ми чомусь у своїй свідомості завжди вважали, що видатки на охорону здоров'я є захищеною статтею. І от, власне, цей законопроект, який мав вводитись, так звана реформа медична, вона не була захищеною статтею. Тобто рівень фінансування міг бути абсолютно маніпулятивною складовою. Ще цікавіша ситуація – це включенням норм абзацу 2 частини 5 статті 4 та абзацу 2 частини 3 статті 10 закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення до переліку норм законів, які застосовуються в порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів, виходячи з наявних фінансових ресурсів державного і місцевого бюджетів та фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування. Пункт 26 прикінцевих і перехідних положень. Що стосується першої пропозиції, то така правка є суто технічною, це по статті 55, направленою на унормування прийнятих змін до законодавства. Зокрема, в абзаці 2 частині 5 і 6 статті 4 закону України про державні фінансові гарантії зазначено: видатки на програму медичних гарантій є захищеними статтями видатків бюджету. Звуження програми медичних гарантій не допускається, крім випадків, встановлених законом. Але чинна редакція статті 55 Бюджетного кодексу України «Захищені видатки бюджету» не містить
у своєму переліку захищених видатків на програму медичних гарантій, що не унормовано з положенням дії чинного закону України. Тому статтю 55 кодексу доповнено цим новим положенням, відповідно до якого до захищених видатків бюджету віднесено також програму державних гарантій медичного обслуговування, що, до речі, мало би бути зроблено урядом відповідно до цього закону зразу ж після прийняття закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, тобто ще в 2017 році. Зазначене узгоджується з нормами частини 5 статті 4 закону України про державні фінансові гарантії, якими встановлено, що видатки на програму медичних гарантій є захищеними статтями бюджету. Закріплення цієї норми в бюджеті кодексу мало би сприяти реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення. І в пояснюючій записці до законопроекту зазначено, що цей законопроект розроблено з метою врегулювання, пов'язаний із підготовкою держбюджету. Лишень через рік спромоглися виконати те, що треба було зробити через 3 місяці. Зокрема, пропонується включення норм абзацу 2 частини 5 статті 4 до абзацу 2 частини 3 10 до переліку норм законів, які застосовуються в порядку та розмірах встановлених Кабінетом Міністрів, виходячи з наявних фінансових ресурсів державного і місцевого бюджетів та бюджетів фондів загальнообов'язкового страхування. Звертаю увагу на те, що відповідно до абзацу 2 частини 5 закону України 6327 або про державні фінансові гарантії, обсяг коштів державного бюджету, що спрямовується на реалізацію програми медичних гарантій, наголошую, щорічно визначається в законі про державний бюджет України як частка внутрішнього валового продукту у відсотках у розмірі не менше 5% валового внутрішнього продукту. Що це означає? Щодо основних засад оплати надання медичних послуг та лікарських засобів за програмою медичних гарантій, встановлених статтею 10 закону України, то абзац 2 частини 3 визначено. При розрахунку тарифів та коригувальних коефіцієнтів базою для визначення компонента оплати праці медичних працівників є величина, що є не менше як 250% середньої заробітної плати в Україні за липень року, що передує року, в якому будуть застосовуватися тарифи та коригувальні коефіцієнти. Таким чином, законопроект 9084 від 17.09.2018 року пропонується реалізацію чинних положень закону про державні фінансові гарантії населення щодо фінансування державних фінансових гарантій медичного обслуговування до оплати працівників, передбачених законом, буде віддаватися на розсуд уряду, виходячи з наявних фінансових ресурсів, що матиме на меті недофінансування галузі охорони здоров'я, недоотримання умов оплати праці медичних працівників відповідно до визначеного законом обсягів, а також порушення нівелювання чинних норм закону України про державні фінансові гарантії. Враховуючи вище наведене, ми повинні зрозуміти одне. В проєкті бюджету пропонується порядка 100 мільярдів гривень на охорону здоров'я. Для того, це є менше як 3% внутрішнього валового продукту. Для того, щоб охорона здоров'я мала шанс на розвиток і реалізовувався закон 6327 про фінансові гарантії, або так звана медична реформа, необхідно 5%, це 195 мільярдів. При умові виділення 195 мільярдів ми можемо говорити, що не будуть потерпати медичні працівники рівень їхньої заробітної плати і що буде впроваджуватися реформа. Якщо цих грошей буде не вистачати, ми будемо мати колапс такий, який ми маємо цього року. Грошей на інсуліни нема, програми не фінансуються. Заробітної плати на 4-й квартал наразі медичним працівникам поки що немає. Очевидно, що уряд розуміє, що не здатний забезпечити видатки на охорону здоров'я в розмірі не менше 5% внутрішнього валового продукту та належним чином профінансувати оплату праці медичних працівників, як це передбачено, тому й вносить такі зміни. Це означає, що уряд в ручному порядку може коригувати видатки на охорону здоров'я. Якщо в проєкті бюджету України на 2019 рік не буде закладено суми, як це передбачено законом,
у розмірі 5% внутрішнього валового продукту, а це в порядках 190 мільярдів, цей законопроект у сесійній залі не можна розглядати і тим більше не можна за нього голосувати. Я наголошую на цьому тепер, коли ще є час провести певну корекцію. Люди повинні знати, буде менше 190 тисяч, медицина буде недофінансована. І відповідальність за це буде нести той, хто цю норму запропонував і хто за неї проголосував. Дякую.